компанію з Новації. Є просто на сформулювати умови, сідати до стіл перемог, Повірте, ми нормальні. Хуже фашисти натуральні, хуже фашисти. Не кричи, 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 Я вам заявляю за всіх людей, та не підемо ми звідси, ніколи не вийдемо. Ви преступники, і вам надо вход. Товариш Лук'янов, ви ж преступники. Та ж ним нечего разговаривать. Что не надо? Он ничего не решает. Он бандит просто и все. Что ты не решил? Что ты не решил? Что ты не решил? Я не могу!